І сьогодні ми запросили вас на школу досвідченого споживача, яка була започаткована ще в 21-му році бібліотекою і головним управлінням Держпродспоживспілки Кіровоградської області. В цьому році це наше перше засідання, і ми запросили на нашу зустріч начальницю відділу контролю у сфері торгівлі, робіт та послуг Управління захисту споживачів Головного управління Держпродспоживспілки Кіровоградської області Лілію Будникову. Тема нашої зустрічі – що ж потрібно знати споживачеві при укладанні договору. І пані Лілія нам надасть консультації, що ми повинні знати, коли укладаємо договор, при отриманні послуг, при покупці різних товарів, і як ми можемо його припинити. Які наші правові дії? Тож я надаю слово пані Лілії. Дякую, доброго дня. Як би нам не хотілося, кожного дня ми так чи інакше стикаємося з тим, що ми з кимось про щось домовляємося. Є два види таких, можна сказати, усні договори і письмові. Що таке усні договори? Це ті договори, які відбуваються відразу з початку вашого розрахунку. Тобто, прийшли в міський транспорт, отримали квиток. Ви уклали угоду, що вас потрібно довести, і ви оплатили цю послугу, і вас потрібно довести до того пункту, який ви замовили. Потім оплата інтернет-послуг. Так само. Набрали свій ID-код, заплатили, розрахувалися, отримали розрахунок. Все, ви уклали суб'єктом господарювання усний договір. Усний договір обов'язково з виданням розрахункового документа. Чек, квитанція, транспортна накладна. Будь-який документ, який свідчить про вашу оплату, про те, що ви домовилися. Це що касається усних. Є таке поняття письмові договори, які ми укладаємо на паперах. Я взяла для наглядності послуги. Саме розвинуте у нас це надання послуг. Тобто вирішили замінити вікно, домовилися, вибираєте суб'єкта, який буде вам виготовляти і встановлювати вікна, і домовляєтеся. Розглянемо ж по розділам. Що ж потрібен тримати в собі договір, щоб він вважався правочинним, і щоб цей договір вас захищав, і як з боку замовника, так і зі сторони виконавця. Що потрібно знати, що можна вимагати з виконавця, щоб він виконав вчасно свій договір. Перш за все, обов'язково звертайте увагу, щоб була назва договору, про що ви домовилися. Якщо на виготовлення вікон, так і називається договір на виготовлення вікон. Обов'язково повинна бути дата. Обов'язково повинно бути місце складання. Потім основний розділ, про що ви з ким домовляєтесь. Тому що у нас були випадки, зверталися до нас громадяни, уклали договір і написано, магазин простір з одного боку, з іншого боку, Іванов Іван Іванович повністю, його всі дані, домашня адреса, номер телефону. І домовилися про щось. Зазвичай не виконуєте про те, що домовилися, споживач приходить до нас зі скаргою, а з'ясувати, з ким він саме уклав договір, неможливо. Тому звертайте, будь ласка, увагу, з ким ви укладаєте договір. Обов'язково повинен бути фізична особа-підприємець. Може бути приватне підприємство, може бути товариство з зазначенням ЄДРПО обов'язково, зрозуміли, да? Недостатньо там кіоск, палатка, магазин. Ні, цього недостатньо, тому нічого не докажете. Зі свого боку вони будуть виступати як виконавці, ви зі свого боку будете виступати як замовники. Беруть ваш домашню адресу, прізвище, ім'я, по батькові, домашню адресу проживання, контактний номер телефону. Зазначається отут у першому розділі. Потім одним із головних розділів договору є предмет, так називається, предмет договору. Саме
що таке предмет договору? Це про те, про що ви домовилися. Якщо ви домовилися про встановлення вікон, повинно бути прописано. Якщо ви домовилися на виконання там перукарських якихось послуг, повинно писатись там. Ну, це фантастично. Я розумію, що я трошечки фантастику розповідаю, тому що в житті зовсім по-іншому я так само в перукарню хожу, ніякого договору не укладаю. Ну, це ж ми до передовремені. Тому що у нас були випадки, здається, що, мабуть, троє споживачів було. Одній неправильно зробили завівку, інший неправильно підстригли, третій зробили покраску, вилізло волосся. Да. І вона кинулася і каже, що допоможіть, а як мінімум нема навіть розрахункового документу, навіть немає суми, від якої можна відштовхуватися. Угу. Якщо не надали якісно вам послугу, ви ж маєте право отримати ущерб. Компенсацію. Да, компенсацію. А від чого відштовхуватися? Каже, немає ні розрахункових документів, нічого. І ви взагалі там не були? Да. Да. Ні, ну, попалася така, навіть не суб'єкт, вона не суб'єкт, вона, оказується, навіть не оформлена була в цій перукарні. Просто дівчина виходила, можна так сказати, по визову. Та ми був телефон, дали, взагалі ми не телефонуємо, але тут просто чисто по-чоловічески хотіли допомогти жінці, то ми набрали цю дівчину, їй розказали, чим все закінчиться, то вона повернула їй кошти. Хоча при цьому вже волосся, на жаль, не восстановиш. Да, не восстановиш. Тому про те, що ви домовилися, про те ви будете виконувати. Він буде виконувати, а ви будете приймати його виконані роботи. Так. Також є важливим обов'язки виконавця і обов'язки замовника. Тобто, обов'язки виконавця. Виконавець вам пропонує, що він почне робити деякі послуги, якщо ви виконаєте пункт договору, там, грубо говоря, 1-2. Обов'язки замовника, що ви бере на себе зобов'язання виконати цей 1-2. Що таке 1-2? Це плавно переходить до розділу ціна та порядок оплати послуг. Багато, ну, стандартна така форма, суб'єкти господарювання, які зазвичай займаються виготовленням ПВХ-конструкції, установкою ПВХ-конструкції, то у них це за стандартом. Обов'язки виконавця, обов'язки замовника десь йдуть так двома рядками, а ціна та порядок оплати послуг обов'язково у них є. І вони можуть вам ставити такі умови. Або 100% оплата, або 10% від вартості, предоплата. Да, предоплата, аванс, завдаток, будь-що. Але всю суму, яку ви платите, кошти, будь-які кошти, 10 гривень, 100 гривень, 200 гривень, він зобов'язаний вам видати розрахунковий документ, який свідчить про те, що ви йому дали гроші. Щоб він потім не казав, що ви йому не нічого не давали, і ви вже не повернете ту суму коштів, яку ви дали як завдаток. Потім іде прив'язка. Якщо обумовлено, спершу ви платите 10%, грубо говоря, від замовлення, загального замовлення, оплатили. Потім обов'язок виконавця іде з моменту оплати споживачем завдатку, протягом 28 робочих днів, 20 робочих днів, він приступає до виконання замовлення. Угу. Тобто, це якщо обумовлено, предоплата 100%, то ви, відповідно до умов цих договору, ви зобов'язані оплатити повністю послугу. Допоки ви не оплатите, ніхто приступати до робот не буде. І вимагати з нього щось виконати теж буде дуже важко. Тобто, ви оплатили все замовлення, читаєте далі обов'язок виконавця. З моменту оплати повністю замовлення, суб'єкт господарювання приступає до виконання замовлення, допустимо, протягом 10 робочих днів, ну, вихідні.
Йому потрібно зробити замовлення на заводі, домовитися з робітниками, які будуть виконувати ці роботи. Йому ж теж потрібен час, це ж непонятно, що не буде, ви оплатили, в цей же день вам почнуть виконувати роботи. Так, да, якщо він, да, взагалі не почне виконувати роботи. Отут, коли він не починає виконувати роботи, а у вас в договорі обумовлено строки починання цих, цієї послуги, то ви звертаєтесь до суб'єкта, спочатку ж до суб'єкта господарювання і кажете, що, шановний, ми щось ж прописали в договорі, ми ж домовилися, що з моменту моєї оплати ти протягом 10 робочих днів приступиш і будеш мені вже встановлювати вікна. Він каже, допустим, ні. Ви кажете, ні, дорогой, мене це не задовольняє, ти не вклався, бо бувають різні випадки. Ми далі перейдемо, що таке форс-мажорні обставини. Різні випадки, і всі ми живі люди, і також суб'єкт, також жива людина. Можливо, були одні плани, не вийшло. То ви, коли відповідно до договору, він не витримує строки, ви маєте право розірвати договір і повернути кошти, які ви йому дали. Так? Да? Да. Якщо буває прострочення, тобто він виготовив, ви домовилися, що протягом 10 робочих днів вам доставлять вікна, пройшли 10 робочих днів, 20 робочих днів, 30 робочих днів, нічого не проснувся. На 60-й день робочий привіз, нате вам. Ви маєте право отримати компенсацію. 3% від вартості замовлення за кожен день затримки виконання вашого замовлення. Але це при всьому цьому, якщо ви умовами договору все чітко оговорили. Зрозуміли, да? Чому дуже важливо предмет договору? Якщо ви будете замовляти виготовлення вікон, то ви ніколи в життя не дождетеся установки вікон, якщо вони в договорі не будуть прописані. Так же ж, як ви домовилися пофарбувати волосся, то ніколи вам не зроблять стрижку. Ніколи. Так. Це дуже важлива умова, тому що у нас були випадки, людина домовилася, принесла договір, все, вони домовилися, зробила завдаток і чекає. День пройшов, два пройшов, 30 днів пройшло, не виконує, приходить зі скаргою, будь ласка, допоможіть розв'язати. Кидаємося, переглядуємо договір, а там написано, що виконавець приступає до робіт за умови повністю здійснення оплати. А вона заплатила, грубо говоря, там 10% від вартості. І він сидить з одної сторони, жде, коли вона так, всю суму, а вона каже. Жде. А він нічого не должен казати. Йому заплатили. Так, да, да, да. Вони ж дуже зараз, можливо, із-за того, що війна. Не знаю, можливо, такі суб'єкти уйшли з ринку в місті Кропивницькому. Але 2018 рік, 2019 рік, може пригадуєте, може члени сім'ї ваших стикалися, ходили по хатах, дуже розповідали, да, що у нас саме кращі вікна. У нас доходили, були такі випадки, жіночка, ну далеко за 60, прям в возрасті жіночка, літня людина. Так до чого домовилися? Прийшла людина, хлопець, дуже він там її розмовляв, розказував, забавляв. Сходяться на тому, що все-таки бабушці потрібні вікна. Хоча при всьому цьому в неї стоять рехау на хвилиночку. Але він її розкручує, і щоб вона замовила в нього, да, вікна. А вона ж каже, а в мене нема такої суми. Зазвичай це починалася вартість вікон, це 2018-2019, менше 10 тисяч не було. Ну, да. Він і вона ж каже, в мене немає такої суми. А нічого, давайте поїдемо з нами в банки, зараз оформимо кредити. Що ви думаєте, вона сідає в чужу машину до чужої людини, їдуть в банки. Вона прийшла до нас, це ж плаче, я говорю, ви хоча б на хвилиночку задумали, з чим це могло вам би загрожувати. Ви могли б взагалі не доїхати ні до банку, ні докуди. А вона каже, розумієте, ми так виховані.
Якщо ми вважаємо, що ми чесно поступаємо до людей, то і з нами чесно поступають. На жаль, кажу, зараз вимоги часу сучасного зовсім інші, тому, будь ласка, будьте уважні. Ну, в кінечному випадку він повернув ті кошти, там небагато вона завдаток дала, 1600 чи що, то він повернув, ну, з криками, з прокльонами, з усім остальним. Ну, це одна людина, а їх маса, вони прямо охоплювали повністю районами. Оце Катранівка, Кущівка, де такі віддалені від центру міста райони, ну, це поголовно. Потім ще були випадки, це за вікна ходили, з поясами. Можливо, начебто лікувальні пояси, що людина 20 років не ходила, оділа пояс і пішла. Люди на це велися. Да. Поплатили кошти, придбавали ці пояса. А потім приміряли на себе, а воно ж, понятно, добре, якщо гріє, а якщо не гріє, то це ж... Приходять до нас, а ми хочемо повернути кошти. А куди ж повернути кошти, товар не підлягає обміну і поверненню взагалі. А вони ж нам розповідали, що ми можемо попробувати. Кажу, ні. І теж, щоб ви пані... А там в договорі, прописано, що товар не підлягає поверненню? Корсетні. Пояси, є постанова Кабінету міністрів 182, натільна білизна, взагалі товар, який не підлягає ні обміну, ні поверненню. А вони їм розповідають, та ви поміряєте, та ви надягнете, та ви попробуєте, ну ті давай бігом, але при всьому цьому ви повинні купити цей товар. Пішли по городу, позбивали суму коштів і ушли з ринку. Зазвичай вони не місцеві. Це Дніпропетровська область, коли наступив 2014 рік, дуже особливо з вікнами. Донецько-Луганський регіон. Донецький-Луганський регіон. ФОП. Коробка, може, на слуху було. ФОП Яковченка. ФОП Деркач. Ну, царство небесне покончив з собою. Тоже так. Ішов до пори до времени і в кінечному ітогі покончив з собою. Назбирав стільки коштів, стільки розводили людей. На тисячі, взагалі. А знаєте, у нас такий стався випадок, от мене не можуть обдурити, це других дурить. Коли до нас на роботу прийшли цигани, двоє циган, чоловік і його син. І вони, ми до директора, і так вони на пролом якийсь, ми постраждали, ми переселенці, ну це було первинною. Ось паспорт, він так тече паспорт, ось я, нам треба срочно виїжджати, у нас бізнес тут, ми продаємо одіяло, верблюжі, це натуральний верблюжі, ми кажемо, нам не треба одіяло, і він нас так забрив всіх, розумієте, це колектив, і він всіх забрив, він витягує, так, син, давай, з одіялами вони приходять, ці силикон, синтопонові, видергує він ниточку, ось пали, синові пали, і він пали, і я чую запах паленого пера, що як натуральне. Це верблюжі. І він, от, ми кажемо, ми не хочемо. Так, дівчата, я вам два за одне. Беріть. І він забили. Так, ми почали купляти ці одяг. Ми всі купили по два одяг. І відтоді я прийшла додому, розвернула і дернула ту ниточку. А вони звичайні ті, такі силиконові. Ну, хоч, ну, вони нормальні, на раному стані, нові, все. Але ж ми купили верблюжі і все з кітками. Вони, ті спеціалісти, так можуть задурити, щоб ми всі погодилися. Ось так буває. Вони ніколи вже з мене не були. Ми коли виходили на перевірки, коли доходило у нас уже випадок до перевірки, отримали погодження, виходили на ці офіси так звані, то у них заздалегідь логотип фірми «Носорог» десь на півстіни огромніш. І написано «Віжу цель, не віжу препятствий». Ну, он же ломиться, «Носорог». Да. І вони їх обучали, як правильно що сказати людині, що пообіцяти. І вони були розподілені по ступеням, рівні. Як піраміда. І вони бонуси отримували. Чим більше вони на більшу суму розкрутять людей, тим більше вони бонусів отримають. І ми приходили, у них це все офіційно, я ж кажу, з відеофіксаторами. Носорог, ну, взагалі,
на півстіни заходиш, нікого не бачиш, крім цього носорога. А воно так на психіку дало взагалі. То представте, літній людині це зайшло. Бачу ціль, не бачу припірець. Так, зрозуміли, так. Тепер, також є головним відповідальність сторін. Що буде, якщо хтось щось не виконає? Або буває, замовник не виконав, там були гроші, не стало грошей, немає можливості заплатити, порушує. Якщо виконавець всі виконаті зобов'язання зі сторони споживача, але при цьому він не виконує, і що за це слідує? То, що я вам казала, 3% від вартості загального замовлення. Але вони і тут хитрують. Вони виставляють відповідальність сторін за невчасно виконане замовлення, щоб ви розуміли, 0,01% від вартості товару. А вони мають право? Ніхто не може. Ви вільні в укладанні. Ніхто вас не може примусити. Ви робите це все з власної волі. І коли доходить до перевірок, ми також цим людям кажемо, що ми не є стороною по договору. Ви домовилися на цих умовах. Хоча б законом про захист прав споживачів передбачено 3%. У разі порушення умов виконання договору 3%. Вони ставлять 0,01%. Розумієте, це так, ну, пшик. Так, далі. Є таке поняття, інші умови, це там оговорюється, термін дії договору, коли він втрачає свою дію, да. Якщо це ПВХ конструкції, то зрозуміло, дається гарантія. У нас була жіночка, звернулася, замовила вікна на геоїді. Це, здається, був 2016 рік. Ну, все вона поставила, все в неї добре-добре. Приходить 2018 рік, отримуємо скаргу. Ні з того, ні з сього лопнуло вікно. От ніхто нічого, а от лопнуло вікно. Вона зі скаргою до геоїда, ми виїжджаємо на перевірку. І що ми з'ясовуємо? Договір, все чинно, все. І в договорі обумовлено, що замовник бере на себе зобов'язання раз в рік проводити гарантійне обслуговування цих вікон. Сам заказчик. Да. Це безкоштовно зі сторони виконавця. Тобто ви подаєте заявку і кажете, мені потрібно гарантійно обслуговувати. Угу. І він приходить там, намазочки, засувчики, угу. Переводить, ви знаєте, режим у вікон є, ну, да. Зимовий, літній, все. Да. Жіночка цього не знала, все не виконувала, розуміла, що не, вона не обслуговувала. А вони кажуть, буде. Шановна, ми, перші, да. Ми за 2 роки перший раз чуємо, що у вас щось з вікном. І все, і вона нічого не доказала. Вона каже, да, я не приходила, да, я не, да, хоча білим по чорному, це ваш підпис, мій підпис, а ви читали, читали, ну. Ну, не розуміла, що там, що ну, це за вікно. Да. Ну, або вже й забула. Вікна, яке вікно? Ну, от, тому такі нюанси, коли ви укладаєте договори, вас ніхто не підганяє і не дивіться, що вам там розказують, то мені на дачу, то у мене робітник там, ну, зараз, да, да, бігом, бігом, да, давай, ну, там, давайте, підтиснуй, підтиснуй. Зачастую так же ще є, ти читаєш договори, тисну, я вслід... Психологічний тиск. Да. Якщо звертали увагу купівлі-продажу, та в супермаркет техніка, якщо коштів немає, коли заключаєте договір на кредит. Звертали там швидкість там, укладання цього договору. Я вже мовчу за шрифт, яким воно написано. Таким. Не читаю. Да. А при всьому цьому, ще, якщо, може, хто брав в кредит, на самому чеку, як зверніть увагу, можливо, у когось є, там написано. З додатком на сайті, та ознайомлений. Угу. Людина каже, навіть не знає, де той сайт. А він уже все. Да. І де той додаток, де той шукати додаток. Розумієте? А потім як подомовляється на проценти, що потім вартість товару виходить в 3-4 рази дорожче. Да. Mm-hmm. Да.
Да. Тому ніхто вас не має права примушувати. Все добровільно. Взяли, намітили. Ну всі ми живі люди. Ну, немає вічної ні техніки, ні вічних вікон. Хто б вам там не розказував би. Да. Два, і будівлі немає вічних. Вирішили поставити вікно, пішли, зробили для себе огляд фірм, які вам підходять. А покажіть, будь ласка, які ви укладаєте договори. А можна вас спитати? Да. Бо я потім забуду. Да. У мене був договір на вікна, оформлений правильно, повністю правильно. От. І це були вікна ВЕКа. От. І вони приїхали, не було їх, не було, вони приїхали, договір до 29 жовтня, вони приїхали 27 жовтня, все встановили. Я ж не туди, все перевірила по договору, все правильно-правильно. А потім, коли вже вони їх вставили, ці вікна, і уїхали, я подивилася, так мені щось на всіх вікнах Ріхау, оце ексклюзивна пленка, і написано Ріхау, на ВЕКа написано ВЕКа, а на цих вікнах не було. Я туди кинулась до них, а вони кажуть, ми вам не хотіли говорити, ми розбили вікно ВЕКа, от, і привезли вам інше вікно. І на ньому цієї защитної пленки з написом ВЕКа не було. І коли я кинулась уже зимою, то ці вікна були набагато тоньше, хуже. От. І тоді я до неї звернулася, вона каже, що ну, та жінка, яка в офісі сиділа, вона, ну ми ж вам не скажемо, що ми за два дні до того, як привезли, от, що ми розбили? Ні. Приїхав їх якийсь завідуючий і сказав їм, що ми можемо виграти 2-3 тисячі на різниці. Ми продадим їй окно не ВЕКа, а другое. І вони виграли на різниці. Да. Тобто вони мені сказали, що це не ВЕКа, тому що вони розбили. Але вони не розбивали, вони просто от цю різницю, ВЕКа стоїла 4,5, а то 2. От так от. І все. Тобто на самій пленці, от фірменна, має бути Ріхау, ВЕКа, а потім ти сам знімаєш. А цього не оказалось, я ж тоді не розуміла. А потім уже, коли я побачила ці вікна, які згружають в офісі і в коробках, везде заклеєна ВЕКа, везде. Ну, таке. Тоже. Ну, договор абсолютно правильний був. Фірми однодневки. Ну, а як з них можна вернути гроші? І я ж могла вернути, але я ж тоді не знала. Тільки до суду. Повністю договор правильний. Цивільні домовилися тільки до суду. І то повинні бути докази. Розумієте, по виконанню договору, я не знаю, чи ви підписували. Все так правильно, ми перевіряли. Обов'язково. Кожна послуга і кожне виконання робіт закінчується актом прийому-передачі. І коли в акт прийому-передачі? Не давали мені цей акт. Ніхто не дав. Бачите, а у нас інші випадки були. Жіночки приймають, чоловіки приймають вікна, підписують акт прийому-передачі. Потім починається, там недолік проявився або щось. Дивимося, а там написано, з моменту установки вікна, претензій до суб'єкта господарювання немає. І стоїть красивенько підпис. Жоден не докаже, що ви праві. Жоден. Навіть суд не допоможе. Ну, да. Ну, так це виходить, тоді ми підписуємо, не читає. Ми всі підписуємо, не читаємо. Що ж я вас зібрала для того, щоб... Да, не фірменне вікно. Хоча б якусь, може комусь і допоможу своєю розповіддю, тому що воно накаплюється. Да, я ж кажу, що зараз затихли, можливо, війна. А так воно наслаюється. За десятки скарг споживачів, вони оце масово йдуть, попідписували договори, попідписували акти прийому передачі. І в кінечному ітогі, хорошо, якщо привезли вікно, установили, і хорошо, якщо воно, що холод не пропускає. Угу. А бувають же ж випадки, і вилітають і вікна, або не закриваються. Мокріють вікна. Мокріють. Комнати мокріють, чогось. Да. Так ще ж звертайте увагу, я не знаю, як в багатоповерхівках, а що стосується приватного сектору, то та фірма, яка встановлює вікна, вони прописують в договорах, що плісняння стін не обов'язково буває причиною встановленого вікна.
Да. І вони зазвичай ж гарантії ж, допустим, до аксесуарів в кращому випадку рік. На сам металопрофіль 5-10 років. На стекло вообще там крихітна та гарантія. Щоб це поламався металопрофіль, я не знаю, що це повинно, ну, разве що дійсно, якщо вже бомбіжка впаде, то, ну, металопрофіль, що це можна робити тому вікну, щоб повредити? Бувають ручки, ручки дуже швидко виходять з строю. Рік. Профілактика на провітрювання виходить. Хоча ми ж його експлуатуємо. Та скільки хочеш, ну, буває, а буває на... рік. Да. Рік, а що ж той рік? Все, в рік не уклався, рік закінчився, все, будь добр, за власний рахунок ремонтуєш. Потім, обов'язково звертайте, щоб були реквізити і підписи сторін. Ваші, я не турбуюсь, що будуть ваші дані, я турбуюся з тим, з ким, да, з ким ви укладаєте договір. Переглядайте, будь ласка, якщо це фізична особа підприємець, то повинно бути написано ФОП. ЄРДПО должно бути обов'язково во всіх случаях. Фізичної особи підприємця, не ЄРДПО, а ідентифікаційний кіт, код як у нас. Або ФОП, так. А якщо це фірма, товариство, приватне підприємство, то обов'язково ЄРДПО. Це є той знак, який ви можете розлічити. Ви можете ж зайти, почитати про нього інформацію. Не просто так бігом забігла, ось мені подобалося це вікно, давай бігом підписувати. А потім вже залазю в інтернет, коли вже щось трапляється. Залазю в інтернет, як глянула, а там уже... Непонятна фірма. Да, да, да. Рога і копита, в кращому випадку. Да. Так, що ще хотіла сказати вам? Да, ще раз хотіла наголосити, що не звертайте увагу, коли вас пришвидшують, давайте бігом-бігом. Краще взяти проєкт договору. У нас були випадки, жіночка теж вирішила ставити вікна. Вона пройшлась повністю по місту, зібрала у всіх проєкти договорів і вибрала для себе самий оптимальний, який їй підійшов, і пішла, замовила себе спокійно, вичитала вдома деякі пункти, де що. Тому що приходила, радилася. Один був недостаток, в одній фірмі дали договір на російською мовою. Mm-hmm. То ми вийшли на перевірку і зобов'язали суб'єкта. Щоб ви розуміли, з 16 січня 2021 року все обслуговування, надання послуг повністю відбувається українською мовою. Mm-hmm. Да, якщо вам надають інформацію не державною мовою, це є порушення законодавства про облік української мови. Mm-hmm. Так. Скажіть, будь ласка, у вас є план перевірок, чи ви тільки за скаргами? Дивіться, у нас взагалі нашим повноваженням передбачено як планові заходи, так і позапланові. Планові заходи – це план формується, усьо ми зараз якраз підготували проєкт плану на наступний рік, до 2023, до 15 жовтня. Ми подаємо на Держпродспоживслужбу цей план, вони переробляють, вносять. Раніше було це система інтеграційна, автоматизована система. Зараз на час війни вона не працює. Я не знаю, як вони будуть. Вони переглядають ці об'єкти і до 1 грудня 2022 року цей план розміщується в цій системі ЕАС. Вони доступні. Це що стосується захисту споживачів. У нас ще є ринковий нагляд. То там ви ж не побачите, куди вони будуть йти, коли вони будуть йти. Також і касається безпечності харчових продуктів. Захист споживачів відкритий, кожен об'єкт, кожен суб'єкт може побачити, який підпадає до плану. Ринковий нагляд і безпека харчових продуктів, на жаль, ви не побачите цих об'єктів. Ви може просто будете орієнтуватися, що ви є в плані перевірок, але коли до вас прийдуть, і з якого питання, то ви цього не будете... Так краще. Ти краще. Ти не встигнеш підготуватися до перевірки. Ой, я теж так казала. Мало того, ми ще ж повідомляємо. Ми, відповідно до закону, зобов'язані суб'єкта господарювання повідомити не менше, ніж за 10 днів. Щоб вони підготувались. Ну, тільки ледачі не підготуються. Але бувають випадки.
особливо все в 2021 році. Ми перевіряли копілку. Заздалегідь повідомили, заздалегідь знали. Перевірка була не на початку року, а, здається, в листопаді місяці 2021 року. Прийшли, просрочку знайшли, інформації доступної немає. Тому я ж кажу, що я думала, да, якщо попередити, то це вже підготуються. Ні. Спрацьовує чоловічий факт, так. Да. От такі передачі по типу «Ревізор», вони ходять по закладах і виявляють ту ж просрочку, чи там... Це не до нас, ми діємо відповідно до закону України про основні засади здійснення державного нагляду і контролю. Жодних дій ми не вживаємо. Якщо це планова перевірка, без затвердженого плану і розповсюдженого його в цій системі ІАС, ми не маємо без направлення і наказу. Це не є як офіційне повідомлення про прокуратуру. А який же тоді сенс їх повідомляти? От, ну, на даний час, на жаль, нічого не передбачено. Трошки повинні підготуватися, але вони ігнорують це. Розумієте, зараз, навіть на даний час, поки не було війни, то у нас особливості здійснення перевірок стосовно суб'єктів господарювання, які знаходяться на єдиному податку. Угу. Тобто малі суб'єкти господарювання, зазвичай, які дуже багато порушують споживачів. Ну от ринок, який візьмемо, дуже рідко, де ви знайдете велике товариство або приватне підприємство. В основному це фізичні особи-підприємці. Uh-huh. То ці нам взагалі заборонені до перевірок. Uh-huh. Ото немає навіть маломальського куточка споживача, планово ми не маємо права їх перевіряти. Uh-huh. Тільки за скаргою споживача. Є другий вид перевірок, як ви казали, позапланові. Позапланові відбуваються на підставі доручення прем'єр-міністру, на підставі заяви самого суб'єкта господарювання, можливо, виявить бажання, щоб його перевірили щодо дотримання законодавства про захист споживачів. А в основному підставою для проведення перевірки позапланової є звернення громадянина. Якщо раніше було обумовлено, що споживач повинен надати обґрунтовані докази свого звернення, своєї скарги, то зараз у нас достатньо, ну, до війни, було достатньо, що ви зобов'язані указати фізичну особу підприємця або товариство, суб'єкта господарювання, і його місце здійснення діяльності, де ви придбавали товар. Угу. Тому якщо в зверненні написано магазин Зочі, магазин Велмарт, магазин Мегаспорти, на жаль, ми будемо писати, що у вас не повні дані. У нас база обліку суб'єктів господарювання. Ми не зобов'язані відповідно до закону. Ми не здійснюємо облік. Тому куди ви пішли, в якому магазині, у кого ви придбали, для нас також таємниця, як і для вас. А скажіть, можна таке запитати ще? От фізичні особи-підприємці, у них вони працюють без печатки. У них витяги, так? Оці витяги, що він підтверджує, що він суб'єкт. Зараз з якого можна... року вони дійсні? От він працює, наприклад, в 2007-му там зареєструвався як фізична особа, а на сьогодні вже може не працювати? Ну, здається, з 2019 або 2020 року вони можуть не ставити печатки. Ага, але при всьому цьому повинна бути живий підпис. Живий, щоб він підтверджував, що... Обов'язково, живий. Ніякі не факсиміле, ніякі принтери, ніякі копії, тільки живий підпис. Якщо, не дай Бог, факсимільне, ви не докажете, що ви праві. Так, а тепер завдання. Перегляньте, будь ласка, договір. Угу. Приходить 2021 рік, звертається до нас жіночка. Дякую. І розповідає, що вона замовила вікна все приїхали, але прошу втрутитися в ситуацію, оскільки вони мені привезли вікна і скинули її в коридорі. Скажіть, будь ласка, чи дає підстави цей договір на встановлення вікон? Це ж треба його вивчити повністю. Основне про те, що ми казали. Угу. Який розділ? Предмет договору. Ага, і читаємо, що там написано? Так тут ціла куча. Саме головне. Зобов'язується, виконавець, ісполнитель. Да. Організувати так роботи по вигаданій конструкції. Що... Так,
замовник зобов'язаний оплатити, прийняти готові виробні роботи від. Перше от речення ви сказали. Зобов'язаний що зробити? Організувати. По виготовленню. Та передачі. Але не по установці. Да. Жодного слова в цьому договорі по установці немає. Тому жіночка буде дуже довго чекати. Виготовлення і доставка. І достача. Да. І цей суб'єкт на часі вона покинула територію з Донецька. Щоб ви розуміли, да. Горяйнова, да. Тетяна Віталіївна. Тобто вона виготовила, скинула і поїхала. Її функція, щоб ви розуміли, зазвичай функція у таких однодневок фірмочек. Посередники. Тобто вони у вас взяли замовлення, в кращому випадку вони зробили правильні заміри і надіслали і на завод. І надіслали на завод. І при всьому цьому ви навіть знаєте, на який завод. Багато є таких, що люди навіть не знають, де виготовляються вікна, ой, на якому світі вони взагалі виготовлялися. Вони на ваші заміри дають замовлення на завод, завод виготовляє. І відповідно до умов цього договору вона отримала від заводу вікна, привезла, скинула вам, де ви сказали, в коридорі. А замовник зобов'яжеться їх прийняти, да. Готові. Да. І все. Да. І оплатити. Да. І оплатити. Сама. І вона ж каже, що я ж оплатила, я геть все, я все виконала, кажу, ну давайте розбиратися, про що ж ви домовилися. А де робота, виконання робіт? Нема. Хоча да. би чи монтаж, чи якась установка, чи да. взагалі організація робіт по виготовленню. Ви розумієте, це взагалі ну, хитро, це да. просто розвод на бабки да. людей. Боже, це взагалі ці договори. Да. Зрозуміли, як немало важна грає роль кожне слово. Нельзя, як там, казнить помиловать. Да, це, да. Як сидіть вичитувати це каже час слово. Хоча б, да. А я готувалася до лекції, то да. Ні, ну я закони не почитаю знаю, закінчення. Не да, знаю. Ви ж просто вже і наостанок, найголовніша порада, яку необхідно взяти до уваги та виконувати кожному. Уважно читайте те, що ви підписуєте. Не розумієте чогось написаного у проєкті договору, який вам пропонують укласти. Ніхто вас не примушує його підписувати негайно. Візьміть його з собою та проаналізуйте вдома у спокійній атмосфері. А ліпше в офісі у адвоката. Повірте, вийде дешевше. До адвоката, я теж думаю. Тому переглянути, да. Да. Тому що, ну, ви не зобов'язані все знати в цьому світі. Жодна людина не знає всього все, в світі. Да, да. Вік живий, вік учись, як кажуть у нас. Ну, це взагалі такий, вроді такий хороший договор. Да, ще забула вам сказати за форс-мажорні обставини. Да. Дуже зараз, ну зараз вони трошечки притихли, але при цьому всьому дуже виникають у нас великі проблеми і дуже велика кількість скарг. Люди попридбавали техніку. Так. Вона знаходиться на гарантійному обслуговуванні. Так. Проявляється недолік. Вони йдуть до продавця, продавець направляє до сервісного центру. А гарантійний талон? Треба ж брати? Сервісний центр каже: шановні, війна, запчастин у нас зв'язку з запчастин немає. Це мені вчора запчастини відсутні. А відсутність запчастин не дає вам підстав на списання товару. Вони отримують заключення торгово-промислової палати. Це єдина організація, яка дає заключення про форс-мажорні обставини. І війна – це є форс-мажорна обставина. Тобто суб'єкт господарювання має право не виконувати обов'язки по договору на час воєнного стану. Воєнний стан, так. Да. Ну, а можливо, вони після війни будуть це виконувати? Можливо. І зобов'язані після війни це зробити. Але на даний час, якщо телевізор поламався, так то людина ж сидить. Так час іде, гарантійний час. Ні, воно буде подовжуватися. Ні, воно на час війни буде. Воно подовжується, але тим паче травма цього ж не легше. Скажіть, будь ласка, от я купила там техніку. Ну, не буду казати яку. Гарантійний талон там їй дали на 4 місяці. Я купила 25 травня. Ровно 25 вересня він зламався. Угу.
цей технік. 4 місяці прошло. Я вже нічого не зроблю, да? Якщо гарантія 4 місяці, ні. І точно в цей кошт. День він зламався. І точно в цей день. Може, вони знають, що воно буде ламати. І він на 4 місяці проработає, да? Тобто, ні, срок роботи. За власний рахунок тільки. За власні кошти. Якщо обумовили на 4 місяці, ви точно 4 місяці? І точно в той день він зламався, так. Да. Інтересний випадок. У мене теж це дуже інтересно. Це взагалі, так. Ні, у нас багато по телефонам. Ну, здається, буквально, може, місяць. Місяць, два тижні до кінця гарантії і ламається телефон. Так. Да. Це вже 3-4 випадки таких було. Ну, ви... І можна щось зробити? Так. Да. Да. Якщо ну, ще не настав да, кінець гарантійного, да, за тиждень маєте ну, право. То... За день, навіть за день до кінця гарантії. Тільки. Ремонтувати, так. Да. Ну, не повернуть же ж мені кошти. Ні, взагалі, ні. Ви не путайте товар належної якості, і що у вас є право протягом 14 днів, не обумовлюючи обставини, повернути товар. Угу. Повертається товар, який належної якості, це по-перше, по-друге, який не використовувався взагалі. Угу. Якщо у вас проявляється недолік, то про яку належну якість ми можемо розмовляти? Угу. Це придбання неналежної якості, це перш за все здійснюється безкоштовний гарантійний ремонт. Ну, навіть пишеться, що виробники зараз свідомо обмежують період роботи смартфонів 3-4 роками, для того, щоб людина все рівно купляла і купляла. Саму вони, ну, вже заложено там, скільки він проработає, зламається коли. Виробники обмежують свідомо. Період на жаль, не можу нічого сказати, ми з виробниками не працюємо. Ми виробництво не перевіряємо. В інтернеті так вони зацікавлені. А як же ж їм купляла і купляла? Та, звісно, їм же не буде цікаво, що ви будете 20 років пользуватися. Машинка стиральна Ріга 45 років працювала в Совєтському. Ну, то кому ж це вигідно? Буде це ждати, поки ви поламаєте. Ви гляньте, що з айфонами твориться. Це вже взагалі до маразма дійти. Перенести камеру з одного кута в інший кут і приподнести його як 14-й айфон і 50-60 тисяч за телефон. Ну ви що? Ну це вже взагалі ніякі рамки. Тому собі, як же ж ви знаєте, що зараз виробники зацікавлені, щоб... Ламалося, щоб був оберт коштів. У них ідеї проявляються. Вони стимулюєте їх до того, щоб вони прогресували. А так будете по якому все життя. Так же ж не цікаво. Одною стиралкою. Одною стиралкою, одним телевізором. Воно ж так не цікаво. А холодильники по 45 років, мотор як у москвича. Та в мене ще досі Саратов, я не знаю. З 65-го року. Да. Ще працює. Работает. Просто що маленька камера морозильна, да, невигодна. Да, да. А так, ну, пожалуйста, тебе. Да, да. 65-го року. У нас так само, 60-го року, да. На жаль, таких виробників зараз немає. Да, да. Так, ну що? Да. Будемо розходитися? Ми вам дуже дякуємо. Було дуже цікаво. Якщо хочете, візитки. Може, комусь потрібно. Візитки.